Орхідеї – це справжні королеви серед кімнатних рослин. Їхні витончені квіти та різноманіття форм і кольорів здатні перетворити будь-який інтер'єр. Але крім естетичної насолоди, орхідеї приносять в дім атмосферу спокою та гармонії. Також усім любителям орхідей подобається різноманітність видів, бо існує тисячі видів орхідей, і кожен із видів має свої унікальні особливості. Також ми всі знаємо про тривале цвітіння, але воно буває за правильного догляду. І тоді орхідеї можуть квітнути кілька місяців. Ну і не треба забувати про очищення повітря. Орхідеї, як і інші рослини, поглинають шкідливі речовини з повітря та виділяють кисень. А я вітаю сьогодні усіх глядачів. Доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І мова в сьогоднішньому відео піде знову про турботу за нашими красивими квітами. І коли ми визначилися, як це ми з вами розглянули у попередньому відео із добривами, і провели повний комплекс обробок, після яких наші квіти ось так гарно розквітли, і ось тут іноді трапляються ситуації, коли квіти опадають, листя жовтіє, а на коріннях з'являються якісь чорні плями. Звичайно, ми одразу робимо огляд, і іноді ми бачимо, що на наших орхідеях з'явилися шкідники. Тож мова піде сьогодні саме про них. І також, які вони бувають і як із ними боротися. Взагалі, усіх шкідників можна поділити на три групи. Перша група – це такі сисні шкідники, які живляться квітинним соком листя, коренів та квітів. Друга – це грибні комарики, і третя – це нематоди. Отже, про першу групу. І зараз ви на своїх екранах бачите тріпсу. Це такі дрібні комахи, які пошкоджують листя, залишаючи на них сліди від поїдань. Також на листях з'являються бугарки, і то бугарки, то там, де тріпса відклала яйця. Також до цієї групи відноситься щитівка. Це такі дрібні комахи, які вкриті таким твердим щитком. Вони прикріпляються до рослини і висмоктують із неї сік. Також є небезпечними дуже попелиці. Це такі дрібні комахи, що утворюють колонії на молодих пагонах і листках. Вони висмоктують сік і можуть переносити віруси. А ось зараз ви бачите колонію борошнистого червиця. Це такі дрібні комахи, які вкриті таким, бачите, білим пухнастим нальотом. Але коли їх не дуже багато, то зазвичай вони ховаються у пазухах листків, на коренях і в інших важкодоступних місцях. І напевно ми забули назвати таких шкідників, як кліщ. Їх різновидів дуже багато, саме відомий це павутинний кліщ, але я стикався у своєму досвіду уже із іншими. Тож, не буду перечисляти всі види кліща, але вони можуть бути жовтуваті, червоні. Їхні личинки бувають округлі, червоні, або жовті, або жовто-зелені. Але, на мою думку, сама велика небезпека з кліщом – це те, що вони настільки маленькі, що без лупи ми їх майже не зможемо помітити. Але якщо ви візьмете білосніжний спунжик, змочите його у спирті і пройдетесь ось по такому листочку, і на спунжикі залишаться сліди червоного кольору, то у вас на орхідеях є кліщ.
Отже, я перечислив найбільш відомих сисних шкідників, але якщо хтось знає і других, яких я не перечислив, будь ласка, напишіть у коментарях, буде цікаво не тільки мені, а й іншим глядачам, хто дивиться наш канал і відео. Ну, а ми переходимо до другої групи, це грибні комарики. І найбільшу шкоду, що ці грибні комарики роблять для орхідей, це те, що вони відкладають яйця у вологому ґрунті, і коли вилупляються личинки, то вони якраз і прогризають коріння, що ускладнює поглинання рослинної води та поживних речовин. А згодом пошкоджені корені стають дуже вразливими до різних видів гнилі, що може привести, як ви розумієте, до загибелі рослини. Також комарики можуть переносити різні грибкові та бактеріальні захворювання. І що можна сказати, що постійне пошкодження коренів та наявність личинок у субстраті послабляють рослину, роблячи її більш вразливою до інших шкідників та хвороб. І остання, третя група – це нематоди. Це такі мікроскопічні черві, які паразитують на коренях орхідеї. Вони викликають потовщення і деформацію коренів. Різновидів її багато, цієї нематоди, і зустрічаються у горщиках наших орхідей вони дуже рідко. Але якщо нематоди поселилися на якісь орхідеї, спеціалісти кажуть, що іноді краще ізолювати і ліквідувати цю рослину від інших, бо наслідки можуть бути дуже серйозними. І загинути може не одна рослина. Тож, профілактика вам в допомогу. Регулярно оглядайте свої рослини, стерилізуйте інструменти перед використанням і купуйте рослини тільки в довірених місцях. І ось ми плавно підійшли до питання, як же ж боротися зі шкідниками орхідей. Засоби боротьби є різні. Дехто використовує народні методи, дехто використовує інсектициди, акарициди, біологічні препарати і бактеріальні. Головне, щоб це був дієвий препарат. І вибір правильного препарату для боротьби зі шкідниками залежить, до речі, від кількох факторів. Це такі, як вид шкідника, культура, стадія розвитку, умови навколишнього середовища. Тобто ви повинні врахувати всі ці моменти. Тож, я зараз не буду розповідати про конкретні якісь назви якихось препаратів, бо це сугубо ваш буде вибір, де, коли і яким препаратом треба користуватися. Я лише хочу зазначити, що основні групи препаратів, як я тільки що перечислив, трошки зазначимо про їхню діяльність. Перше, давайте про інсектициди. Вони бувають контактні. Контактні вбивають шкідників при безпосередньому контакті з препаратом. Бувають кишкові. Це коли шкідник гине після поїдання обробленої рослини. І системні. Системні – це коли препарат поглинається рослиною і розноситься по всій її вегетативній масі. Тепер про акарициди. Акарициди – це такі спеціалізовані препарати для боротьби з кліщами. Далі можна сказати і фунгіциди, бо вони застосовуються для боротьби з грибками.
І залишаються у нас бактеріальні препарати, які містять живі бактерії, і ці живі бактерії пригнічують розвиток шкідників. І залишаються біологічні препарати. Це ті препарати, які виготовлені на основі природних компонентів. Отож, коли ви визначилися з шкідником, проти якого ви будете боротися, приходячи до магазину, ви обираєте препарати, назви яких я вам зараз назвати не можу. Чому? Бо у кожному регіоні назви цих препаратів будуть відрізнятися. А ось дію цих препаратів ми з вами тільки що проговорили. Тож, хочу наголосити, що останній вибір завжди буде за вами, бо то ви будете використовувати, які препарати, будете їх використовувати на своїх орхідеях. І відповідальність, звісно, буде на вас. А не на тому блогері, на каналі якого ви подивилися, як він якимсь препаратом обробляє свої орхідеї і у своїх умовах. І стан розвитку популяції у його умовах може дуже відрізнятися від стану популяції у ваших умовах. Тож я, розуміючи цю ситуацію, завжди намагаюся тільки показувати, як я на своїх орхідеях щось роблю. Неважно, що це. То лі боротьба зі шкідниками, то лі обробка якимись препаратами, то чи біо, чи мінеральні добрива, чи ще якісь застосовую хитрості щодо розвитку і гарного цвітіння моєї колекції. І ніколи і нікому не кажу, що ви на своїх орхідеях повинні робити тільки так і ніяк по-другому. Єдине, що хочу сказати на цю тему, що якщо я щось роблю із своїми орхідеями, то я намагаюсь пояснити, чому саме так я це роблю. І вертаючись до теми сьогоднішнього відео, хочу лише проговорити такі важливі рекомендації. Перше, це чітка діагностика. Перед застосуванням будь-якого препарату необхідно точно визначити вид шкідника. Друге, це чергування препаратів. Це якщо у вас з першого разу не вийшло побороти шкідників, то щоб уникнути розвитку резистентності у шкідників, рекомендую чергувати препарати різних груп. Далі, це дотримання інструкцій. Я завжди дуже ретельно читаю інструкцію, яка зазвичай пишеться на упаковці препаратів, і ретельно дотримуюсь цієї інструкції. Так, бувають іноді моменти, коли я можу трошки збільшити дозування, і ви бачили це у моїх відео рік назад, коли я використовував такий препарат, як Abiron Rapid. Але давайте про цей препарат трохи пізніше, а зараз я все ж таки про рекомендації. Дуже важливо захищати свої дихальні шляхи. Чому? Тому що при роботі з деякими хімічними препаратами можна отримати хімічні опіки. Тож, обов'язково використовуйте рукавички і респіратор. Ну і як я раніше казав по поводу профілактики, то мені здається, що профілактика – це те, що може врятувати ваші рослини від того, як ви тільки що бачили, велику колонію борошнистого червеця, який іще б трохи і загубив би рослини. Так от, регулярно оглядайте рослини, підтримуйте оптимальні умови утримання, використовуйте для поливу нормальну воду. І тоді з вашими орхідеями все буде гаразд.
І, мабуть, треба заспокоїти деяких глядачів, які купляють у мене орхідеї у телеграм-каналі, який також називається «Орхідеї вдома». То я працював з колонією борошнистого червеця на виїзді, то не мої орхідеї, і в мене з орхідеями, слава Богу, все гаразд. Ті, хто на каналі давно, пам'ятають, як рік назад у мене невідомо звідки з'явилися тріпси. Хоча до цього 1,5 року у мене не було жодного шкідника. Так, на початку, точніше наприкінці 2021 року я придбав ось цей апарат Aberon Rapid, за який я казав у відео, що трошки пізніше. Так от, після обробки цього препарата я, купуючи нову рослину, яка попадала до мене в дом, обов'язково обробляв 2 препаратами. Спочатку це був перший препарат, це звичайний спрей від квітофору, який так і називається, від шкідників. І другий препарат це Aberon Rapid. Так ось, після того випадку рік назад, коли з'явились зневідки тріпси, я тепер роблю для профілактики ще 2 обробки весною і восени. І ще кілька слов про профілактику і карантин нових рослин, які попадають до мене додому. Я навіть, якщо покупаю у перевіреного продавця, все одно орхідею спочатку обробляю тим же самим методом, як я тільки що сказав, від шкідників квітофор і згодом Aberon Rapid. І 2-3 тижня орхідея обов'язково в мене знаходиться на карантині. Щодо телеграм-каналу і Aberon Rapid, то перше посилання під відео буде саме на цей телеграм-канал. Тож, хто шукає такий препарат, можете перейти, там будуть контакти і заказати собі цей препарат. І якщо виникне в когось питання, чому я обрав саме цей препарат, тому що Aberon Rapid – це інноваційний новий інсектоакарицид контактно-трансламінарної дії. Тобто, простими словами, 2 в 1. І інсектицид, і акарицид. І із плюсів хочу зазначити, що дія цього препарата більше 30 діб. А зараз я хочу перейти до 2 питань, які глядачі залишили під відео попередніми. І перше питання-відгук було від глядачки Алли. Вітаю! Обробляла Абероном свої орхідейки. Нема ніяких шкідників. Ліпосам використовувала той же. Більше року немає шкідників. Цікаво, чому грибні комарики не бояться. Давайте розглянемо це питання. У грибних комариків раціон живлення – це органічні залишки гниючих рослин. А ми з вами абероном обробляємо лише листя і стовбур наших орхідей. Ну, звичайно, якщо є квітонос і по квітоносу. І тому грибні комарики не куштують цей препарат і, звісно, вони його не бояться. Що стосовно, чи можна Aberon Rapid поливати орхідею коріння, тут я не можу вам нічого відповісти. У моїй практиці такого не було. І виробник зазначає, що цей препарат зроблений для обробки саме верхньої вегетативної маси рослин. Тож, робимо із цього вивод, що боротися із грибним комариком треба не Aberon Rapid, а якимись іншими інсектицидами.
І ось я тільки зараз згадав, що, як я казав, що я робив для профілактики обробки навесні і восени, так ось, зараз я згадав, що влітку, коли настіж відкриваються вікна, то я ще робив пару раз обробку актофітом. Це такий біологічний препарат на основі бактерій, які викликають захворювання у комах. Але ж все одно, якщо вони у вас, ці грибні комарики, з'являються, то загляньте у посадку, може там вже старий ґрунт і його треба поміняти, зробити пересадку орхідеї. Або зробіть пару просушок ґрунта, дивіться, звісно, на корінці, щоб корінці не пересохли, але до максимуму просушіть ґрунт у посадці своїх орхідей. І є у нас друге питання, на яке, на жаль, відповісти на 100% я не можу. Тільки догадки. Але коли зараз ви побачите кадри, я прошу всіх глядачів, хто знає, що це за шкідник, допомоги у визначенні вида шкідника і для розуміння, як із ним боротися. Ось бачите, у горщику з орхідеями у одної із глядачок з'явилися такі длинні черві довжиною приблизно 7-8 мм і в діаметрі приблизно 0,5 може міліметр. Вони такого білопрозорого кольору і рухаються не дуже швидко, можна сказати повільно, ледь-ледь. І глядачка Ліана написала, що це нематоди. Але ті нематоди, з якими зіштовхувався я, вони довжиною всього міліметр, може 2. І вони дуже швидко переміщаються і ніяк не схожі на ті, які ми зараз бачимо на своїх екранах. Тож, дуже всіх прошу, якщо у нас є хтось ентомолог, або агроном, або людина, яка зіштовхувалася зі такими шкідниками, хоча, можливо, це і не шкідники, а якісь комахи відклали яйця і це їхні лічинки, це моє припущення, то, будь ласка, допоможіть. Ось всю переписку, яка відбулася у нас на телеграм-каналі, я викладаю. Ось є фото, де зараз я зроблю збільшене, де уражені корені. І, будь ласка, хто сталкувався з такими длинними білопрозорими червями, будь ласка, допоможіть визначити, хто це такі, щоб можна було зрозуміти, як із ними боротися. А глядачки Ліані можу тільки сказати, вибачте за затримку. Я кожного дня після роботи по 1,5-2 години шукаю в інтернеті цих шкідників, але, на жаль, я так і не зміг визначити. Тому я визнаю, що в цьому питанні я зараз вам не зможу допомогти. Але я не здаюся і все одно кожного дня буду шукати, хто ж це такі. І тепер я думаю, що всім зрозуміло, чому я вже більше тижня не викладав ніякого відео. Вибачте, буду намагатися хоча б одне відео на тиждень викладати. Якщо буде хватати часу, може і 2, і 3. І ось, мабуть, і підійшла до кінця сьогодні наша розмова про найпоширеніших шкідників орхідей. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам зберегти ваші рослини здоровими та красивими. Не забувайте, що найкращий захист від шкідників – це все ж таки профілактика. Регулярно оглядайте свої красиві орхідеї, забезпечте їм оптимальні умови утримання і не забувайте про гігієну.
А якщо у вас виникнуть додаткові питання, не соромтесь, залишайте їх у коментарях. І не забудьте підписатися на цей канал. Щоб не пропустити нове відео, звичайно, натисніть на дзвоник. Ну і звичайно, поділіться посиланням на відео зі своїми друзями і знайомими. І мені лише залишається побажати вашим орхідеям пишного цвітіння, а вам невичерпаного натхнення. Ну що, бувайте!